Вітаю глядачів Суспільного. Із січня 2022 року в Сумській та Чернігівській областях триватиме проєкт «Розвиток управлінського потенціалу освітніх менеджерів у територіальних громадах». Що являє собою проєкт та яку мету переслідує, будемо дізнаватися від спікерок ефіру. А це Колесник Оксана – менеджер проєкту, Єркіна Тетяна – тренер проєкту та Желізняк Ольга – керівник проєкту «Розвиток управлінського потенціалу освітніх менеджерів у територіальних громадах». Усі наші спікерки знаходяться із студією на відеозв'язку. Тож, шановні пані, вітаю вас. Добрий вечір. Ну, перше питання, власне, що являє собою проєкт і за чиєї підтримки реалізується? Пані Ольгу, давайте почнемо з вас. Добрий вечір. Наш проєкт «Розвиток управлінського потенціалу освітніх менеджерів в територіальних громадах» являє собою цикл навчальних тренінгів для управлінців, для освітніх менеджерів в територіальних громадах. По закінченню цього циклу вони отримають досвід у досконалення своєї освітньої практики. Я забула сказати, що реалізується проєкт за підтримки програми «Юліт з Європою», громадської організації «Орієнтир-Хаб», яка знаходиться в місті Чернігові, представниками якої ми є у трьох, і ще у нас досить потужна команда склалася. А чи ви є на зв'язку? Так. Так, дуже добре. Пані Тетяна, освітні менеджери – це хто? Це керівники шкіл? Чи це більш широке коло людей? Будь ласка, скажіть нам, хто ці люди? Так. На сьогоднішній день освітні менеджери, ми маємо на увазі, це управлінці, які очолюють орган управління освітою в громадах, а також директори закладів загальної середньої освіти. Взагалі до цього поняття дуже багато вимог на сьогодні, тому що вважається, що освітній менеджер – це повинен бути інноватор, і стратег, а також людина, яка вміє організувати групу людей для того, щоб вони стали за короткий проміжок часу однодумцями. Це людина, яка тримає руку на пульсі усіх законодавчих змін, людина, яка розвиває заклад або, наприклад, орган управління, якщо це начальник відділу освіти або начальник управління освітою в громаді. Але ми не забуваємо про те, що освітніх менеджерів, про яких ми зараз говоримо, їх не готують в жодному університеті, в жодному навчальному закладі. Тобто освітні менеджери – це є педагоги, на яких зараз покладають весь цей тягар і ставлять до них такі вимоги. Тому наш саме проєкт націлений на те, щоб допомогти цим людям на місцях орієнтуватися в законодавстві, допомогти їм, щоб вони могли приймати правильні рішення і все-таки вдосконалити свої ось такі можливості, підвищити свій керівний досвід. От якраз про законодавство, пані Оксана, які законодавчі новації і інші призвели до того, що досить сильно змінилися вимоги до керівників освіти, так? Чому так сталося і чому зараз настільки необхідно вчитися і вчитися, власне, багато? Зараз у нашій державі триває реформа децентралізації. Децентралізація і безпосередньо ця реформа передбачає передачу повноважень на місця, безпосередньо у громади. І однією із центральних реформ децентралізації є реформа освіти. Зокрема, ми маємо і нову законодавчу базу. Це і новий закон про освіту, і новий закон про повну загальну середню освіту, які прописують досить уже змінені умови існування закладів освіти, особливо закладів загальної середньої освіти. І тому
освітнім управлінцям і керівникам органів управління освітою, і директорам шкіл необхідно вчитися. От необхідно вчитися управляти успішно освітою у своїх громадах. Адже від успішного керівництва залежить багато в чому те, наскільки успішною є освіта в тій або іншій громаді. Тож вчитися потрібно завжди. От саме на це і спрямований наш проєкт. Тобто ми стараємо в межах проєкту багато уваги будемо приділяти саме розвитку управлінського потенціалу працівників органів освітою. Працівників органів освіти, перепрошую, і директорів закладів освіти. А все ж таки, трішки забігаючи наперед, чому навчить ця програма, от за результатами, на які виклики зможуть відповідати керівники чи то освіти, чи то конкретних закладів освіти, які питання навчаться вирішувати самостійно? Пані Тетяна, мабуть, до вас питання. Так, можу відповісти. Саме в нашому проєкті велика увага буде приділятися проходженню, а також підготовці інституційного аудиту у закладі загальної середньої освіти. Але тут потрібно, щоб і саме керівник закладу, а також і керівник органу управління освітою, вони працювали в тандемі для того, щоб успішно відбувся інституційний аудит в тому чи іншому закладі в громаді. Це поняття є нове, воно з'явилося не так давно і прийшло в Україні на зміну державної атестації закладів. І от саме наш проєкт буде допомагати в підготовці, а також буде супроводжувати заклад, якщо, наприклад, вони будуть учасниками, переможцями в нашому проєкті. І так співпаде, що час проєкту і саме проходження закладу в закладі інституційного аудиту, то ми будемо допомагати супроводжувати керівника закладу в цьому питанні. Тобто ви будете і навчати, і якщо це співпаде з часом проведення аудиту, то керівник може, ну, до вас по допомогу звертатися, так скажемо. Так, ми будемо навчати, а також наше навчання, воно буде проходити у вигляді навчальних семінарів, а також консультацій. Тому у межах проєкту після семінарів, між семінарний оцей період, ми можемо надавати вже окремі консультації, тому що на семінарах ми не зможемо просто охопити всі ці, дати відповіді на всі питання, які будуть цікавити учасників. Тому ми будемо консультувати окремо по окремих питаннях кожну громаду окремо. Добре, для того, щоб заявити про своє бажання брати участь у цій програмі, що для цього необхідно і, власне, як заявити про це бажання, хто приймає рішення про участь у програмі, от як все це відбувається, пані Ольга, будь ласка. Ну, як ми вже зазначали, відбір громад-учасниць буде проводитись серед територіальних громад Чернігівської та Сумської областей. Перш за все, це громади з населенням понад 4 тисячі жителів, які вже мають сформований орган управління освітою. Всього будуть приймати у нас участь, буде відібрано 10 громад на конкурсній основі. До участі в проєкті запрошуються представники, профільні заступники голів або представники, скажімо так, органів управління освітою та директорі закладів загальної середньої освіти. Для того, щоб потрапити до участі, до конкурсного відбору, потрібно подати, заповнити анкету в електронному вигляді. Ми розсилали, була адресна розсилка по всім територіальним громадам і Сумської, і Чернігівської області, додати мотиваційний лист. Обов'язково, це є обов'язковою умовою за підписом голови територіальної громади, де
обґрунтувати своє бажання приймати участь, щоб ми мали підтвердження, що громада готова дійти до кінця цього проєкту. От, ми приймаємо заявки до 5 січня. Після 5 січня будуть засідання комісії конкурсної, визначатимуться 10 громад, які будуть проходити навчання, і 10 січня ми оголосимо результати, які громади саме будуть приймати участь. Тобто два документи, так, заявка і мотиваційний лист. Мотиваційний лист, він взагалі такий у вільній формі, чи там теж є певні пункти, які треба, ну, заповнити, які, на які питання, на які треба дати відповідь? Я мотиваційний лист, в принципі, він є в довільній, пишеться, складається у довільній формі і надсилається на електронну адресу. Анкета заповнюється за електронним посиланням на Google диску і теж приходить нам на пошту, нашої організації. Добре, а як відбуватиметься відбір, якщо, ну, впевнена, що бажаючих буде більше, аніж 10, так, які візьмуть участь, то, ну, як будете вирішувати, хто братиме участь, а хто ні? Ви знаєте, перш за все, я думаю, що варто буде звернути увагу на обґрунтування свого бажання прийняти участь в цьому проєкті, тому що ми повинні бути впевненими в тому, що громада дійде з нами до кінця і отримає ті навички, які були закладені в меті, коли цей проєкт започатковувався. Скажіть, будь ласка, скільки учасників може брати участь у навчанні від однієї громади? Я розумію так, що 10 – це кількість відібраних громад. А от скільки людей може бути від однієї громади і скільки може навчатися загалом? Це важливо, чи це може бути, ну, різна кількість від кожної громади? Як це вирішується? Заявка формується від громади, і саме формує заявку орган управління освітою. Ми запрошуємо до участі мінімум 3 фахівці, які працюють в органі управління освітою, а далі уже вони самі вирішують, чи запрошують вони до участі паралельно і ще підключаються і директори закладів загальної середньої освіти. Наприклад, також це відповідальні особи за освітню галузь в громаді. Тобто мінімум це 3, а максимум ми не ставимо такої планки, тому що якщо це цікаво, ми тільки будемо раді допомогти найбільшій кількості керівників підвищити свої управлінські якості. Як ви вважаєте, пані Тетяно, насправді важливо, щоб і керівники конкретних закладів теж брали участь в такому навчанні, а не лише ті люди, які працюють в управліннях освіти? Так, я вважаю, що це буде доречно, адже все-таки, ну, як я вже сказала, що освітні менеджери, це мається на увазі не тільки керівники органів управління, а й, звичайно, це керівники закладів загальної середньої освіти. І інституційний аудит, який в якому в нашому проєкті буде приділятися велика увага, він безпосередньо все-таки стосується. Це керівників закладів загальної середньої освіти, і їм, звичайно, ця інформація просто буде необхідна. Тому думаю, що коли будуть заповнені заявки та мотиваційні листи, ми будемо проводити ще онлайн-співбесіди, і ми будемо проговорювати цю інформацію, що все-таки ми запрошуємо до співпраці і директорів закладів освіти громад. Добре, пані Тетяно, можна докладніше розповісти про сам проєкт, з яких він частин складається, скільки по часу займає кожен етап, наприклад, і загалом скільки триватиме це навчання? Ну, загалом триватиме навчання, наш проєкт буде реалізований за 1 рік. Як ми вже сказали, до 5 січня повинні бути заповнені заявки.
Потім проведеться все-таки конкурсна комісія, ми відберемо переможців. І далі планується до вересня місяця провести 7 навчальних семінарів, а також, як я вже сказала, між семінарами будуть проводитися іще консультації. Тобто ми постійно будемо на зв'язку з громадами-переможцями. Ось за цей період ми хочемо якомога зробити все-таки максимум, ну, відповісти на ці питання і надати таку практичну допомогу саме уже по запиту громад, відповісти на їхні питання більш конкретно. Скажіть, будь ласка, чи наразі передбачений лише онлайн формат, чи взагалі можливий формат, ну, скажімо, живого спілкування, так, і за сприятливих умов, чи будуть такі форми роботи? Так. В ідеалі, взагалі, починати проєкт все-таки було б краще офлайн, так? Але в зв'язку з теперішньою ситуацією ми змушені онлайн працювати, почати працювати онлайн. Якщо зміниться ці всі обставини, ми обов'язково перейдемо на більш такий, ну, контактний спосіб спілкування нашого, тому що якщо виїжджати на місце, то більш на практиці можна зрозуміти проблеми, які цікавлять, ну, вирішення яких саме цікавить громаду. Тому ми теж сподіваємося, що почнемо в такому режимі, а закінчимо все-таки спілкуючись уже, як то кажуть, віч на віч із переможцями. Скажіть, будь ласка, ще цікаво, чи передбачені, ну, навіть і онлайн-заходи, чи передбачають вони спілкування і співпрацю якусь між різними громадами і учасниками цих різних громад, тому що, ну, зазвичай вважається, що це цікавий досвід, коли кожна, ну, кожна громада, кожна група, так, ділиться певними своїми там чи то проблемами, чи напрацюваннями, чи передбачено таке? Звичайно, це буде все сформована група у, ну, в різних Viber група, також Telegram група, де можна спілкуватися далі один з одним і допомагати, ділитися досвідом саме вирішенні проблем у їхніх громадах. Адже Чернігівська і Сумська область, вони дуже схожі, якби, за своєю специфікою, тому я думаю, що досвід буде цікавий для кожного з учасників. Результатом нашого проєкту також ось і є напрацювання саме таких найкращих практик по проходженню інституційного аудиту у кожній громаді, які будуть висвітлені у вільному доступі для інших. Але ось те, що люди познайомляться більш тісно один з одним і, як то кажуть, навіть, можна сказати, подружаться, і далі будуть спілкуватися і допомагати один одному в подальшому на практиці вирішувати проблеми, то, напевно, це буде найкращим результатом, якого ми зможемо досягнути у проєкті. Адже от коли я працювала так само в свій час керівником органу управління, то мені дуже не вистачало ось таких порад і обміну досвідом із іншими представниками органів управління. А коли мені довелось, ну, пощастило познайомитися з таким колом однодумців, то набагато легше і вирішувалися питання, і набагато легше сприймалися ось ті проблеми, які стояли у кожного, ну, з нас на шляху. Пані Тетяно, пані Оксана, ну, от один з тренерів з нами спілкується. Хто інші тренери? І чи плануєте, можливо, додатково залучати певних фахівців? Якщо так, то хто можуть бути ці фахівці, з яких галузей? Ну, плануємо залучати фахівців, також, окрім наших тренерів,
От, більше того, оскільки нашим лейтмотивом проєкту є інституційний аудит, тож будемо підключати Державну службу якості освіти. От, однією із умов успішного проходження аудиту є підвищення кваліфікації вчителів, організація цього підвищення, як воно відбувається. Тобто плануємо підключати інститути післядипломної освіти, центри професійного розвитку вчителів, фахівців, які безпосередньо вже, скажімо так, пройшли інституційний аудит, це і керівники шкіл, які мають успішні вже практики напрацювання по проходженню інституційного аудиту, і не тільки по проходженню, але і по підготовці. Тому що інституційний аудит – це не просто, скажімо, приїхали, подивилися, поставили галочки і все. А це така процедура, яка дає можливість закладу освіти удосконалити свою роботу після проходження інституційного аудиту. Тобто така от, скажімо, ми не закриваємося безпосередньо в своїй організації, а будемо дійсно запрошувати і спікерів, будемо запрошувати працівників фахових установ і будемо запрошувати практиків, які вже мають успішний досвід. От якщо говорити зараз, ще до початку навіть і конкурсу, і програми, ви спілкуєтеся з освітянами загалом, так? З якими питаннями звертаються, з якими такими проблемними ситуаціями найчастіше зараз стикаються, у чому просять допомоги? От певно маєте певний перелік таких питань, чи можете їх озвучити, за допомогою, про що найчастіше звертаються? Ну, дійсно, питань багато, з якими керівники шкіл стикаються. Якщо озвучувати всі ці питання, то нам треба буде дуже-дуже багато часу. Але оскільки зміни до законодавства надали закладам освіти автономію, от, і вже певні кроки цієї автономії зробив кожен заклад, зокрема, кожен заклад освіти має кадрову автономію, кожен заклад освіти має організаційну автономію, кожен заклад освіти має педагогічну автономію. От, але іще є четверта складова автономії – це фінансова. От, і фінансова автономія на сьогоднішній день викликає найбільше побоювання у керівників закладів освіти. По-перше, фінансова автономія – це не просто коли заклад освіти буде планувати там свої видатки і, скажімо, субвенції, їх надходження і використання цих субвенцій. Але заклад освіти в той же самий час має бути, повинен буде проводити і тендери, і підготовку до цих тендерів. А це питання досить таки об'ємне і потребує суттєвої підготовки тих фахівців, які будуть працювати в цьому закладі освіти, і які будуть здійснювати фінансові операції. От. Тому в нашому проєкті ми також багато уваги будемо приділяти саме оцим от фінансовим консультаціям. У нас у команді працює фінансист, яка має великий досвід роботи і по тендерних закупівлях, яка має великий досвід роботи саме у органах місцевого самоврядування. От. І отакі от фінансові консультації, я думаю, що стануть в нагоді керівникам шкіл. От. Ну і до того ж, як правильно організувати роботу закладу освіти, так? Чи повинен директор щоразу звертатися до управління, щоб визначити структуру навчального року, чи прийняти там рішення про перехід на карантин? Зараз ми стикаємося із цією ситуацією, чи може заклад освіти самостійно це вирішити. Тобто такі організаційні моменти, скажімо, які стосуються повсякденного життя, про них ми також будемо говорити. Але для того, щоб наша робота була більш продуктивною, відповідно, що перед кожним семінаром ми будемо створювати такий собі опитувальник, в якому будемо зазначати тему семінару, будемо зазначати питання, які виносяться на семінар, і будемо просити учасників озвучити, написати нам ті питання, які цікаві для них безпосередньо.
От, щоб ми мали змогу підготуватися і самим тренерам підготуватися і надати фахові консультації, і для того, щоб підготувати наших спікерів, для того, щоб підготувати наших практиків, для того, перепрошую, щоб вони надали фахові консультації саме з тих питань, які цікаві для тієї або іншої громади. Дякую. Пані Тетяно, цікаво, як буде розподілятися учасники, чи будуть розподілятися порівну з Сумської і з Чернігівської області? Чи буде цей розподіл, чи це буде такий за іншими критеріями добір? Ми не ставимо собі за мету відібрати 50 на 50 переможців, 50 із Чернігівської, 50% із Сумської. Все буде залежати від того, як буде все-таки сформована правильно заявка та мотиваційний лист. Чи в мотиваційному листі буде достатньо наведено аргументів, які б нам показали, що дійсно громада зацікавлена в нашій допомозі. Адже саме серйозне став із нашого боку і серйозне ставлення із боку учасників тільки дасть плідний результат. Дякую, пані Тетяно. Пані Ольга, до вас, мабуть, питання вже наостанок. А чи є вже громади, які виявили бажання і надіслали, наприклад, документи свої, мотиваційні листи? І в першу чергу, звісно, цікавить Сумська область. Так, вже є громади, які заповнили анкети, надіслали мотиваційні листи. Є громади, які цікавляться, телефонують, перепитують, уточнюють, що саме написати, чи є в них, як вони хочуть наперед забігти, чи є в них якісь гарантії, що вони саме будуть приймати участь. Але однозначно, ми ж не можемо зараз теж відповісти, поки не отримаємо всіх бажаючих анкети. На сьогоднішній день з Сумської області немає, але є дзвінки з тих громад, які бажають взяти участь, і вони запевняють, що вони вже почали заповнювати анкети. Отже, ми будемо чекати до 5 січня, ще є час, хоча це співпало з святковими днями, але я думаю, що якщо є бажання, то вони встигнуть заповнити. Будемо на це сподіватися, і буде цікаво потім послухати їх досвід участі в такому проєкті. Шановні пані, я вам щиро дякую за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю глядачам, що ми говорили сьогодні про навчання освітян із Сумської і Чернігівської областей. Спілкувалися з Оксаною Колесник, Тетяною Єркіною та Ольгою Желізняк, відповідно, менеджеркою, тренеркою та керівницею проєкту «Розвиток управлінського потенціалу освітніх менеджерів у територіальних громадах». Усі матеріали, як і запис цього ефіру, ви зможете переглянути на сторінках наших соціальних мереж. Залишайтеся із Суспільним, бережіть себе, на все добре!